Донецький напрямок залишається одним з найгарячіших. Бойовики не припиняють танками атакувати Авдіївку, Опитне і Піски. Репортаж з передової Тараса Корнієнка. Густий дим під колесами та в салоні мікроавтобуса, яким їдемо на наші позиції поблизу злітної смуги Донецького аеропорту. Дихати у розпеченому салоні фактично нічим. В таких умовах солдати воюють щодня. Зеленку пролітаємо на високій швидкості, адже поруч чути роботу кулемета та автоматичного гранатомету. Ми наблюдаємо сепаратистів, наблюдаємо, але прямі зіткнення ми не вступаємо, не хочемо їх провоцирувати. Постійно пулемет працює, це постійно, тобто ви самі зараз чуєте. Та стрільбою з кулемета десантників 90-го батальйона не злякати. Куди неприємніше – застосування бойовиками важкої артилерії. Міни прилітають щодня. В таких умовах витримає не кожен, але десантники вже котрий місяць ефективно стримують ворога на околицях Донецька. Зі сторони терміналу, зі сторони Донецького аеропорту працює постійно танк, 120-й міномет, працює штабна артилерія, результати їхньої роботи видно. На вулицях в Опитному важко зустріти місцевих. Так званий режим тиші змусив багатьох залишити розбомблене бойовиками селище. Адже по житлових кварталах, окрім мінометного обстрілу, терористи гатять і танками. Бойовики фактично стирають з лиця землі населені пункти на околицях Донецька. Ось ви бачите результат ранкової роботи ворожого танка. На щастя, на момент обстрілу в цих садибах людей не було. Військові кажуть, змушені чекати на команди згори, аби дати ефективну відповідь бойовикам. Треба дати команду, і танка нема. Чого наша арта стоїть за 40 км, а вони от тут за 800 метрів виїжджають і тупо валять. І українські села, міста фактично руйнують. Ну, це ж вони вважають ДНРом, правильно? Ну, от що результат їхньої государственності. На передовій лінії фронту у десантників боєкомплект на готові. Дещо, каже Олександр, відвоювали у бойовиків. Якось цей вогнемет, залишений терористами на позиції. Всі паски оставили, убежали. От і зараз їхнім же оружием вроді вже є. Чесно отжати, так. Да. Ні кроку назад. За таким правилом служать десантники на передових позиціях. Завдяки мужності та силі волі, та попри обставини, роблять все, аби лінія фронту не пішла вглиб України. Збивають з ног, сражайся на коленях. Іти не можеш, лежа наступай. Слава нашого батя Маргелова. Слава ДВ! Слава! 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 Із Донецької області Тарас Корнюк та Євген Задоя. Факти ICTV.